Ми раді вітати вас на телеканалі «Нова Волинь», шановні телеглядачі. Традиційно у нашому понеділковому вечірньому ефірі передача «Варто знати». Тема нашої сьогоднішньої розмови надзвичайно важлива, я переконана, цікава для багатьох волинян. Будемо говорити про оподаткування, адже 1 січня 2016 року набув чинності Закон України про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законодавчих актів щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень у 2016 році. Наголошую, що саме цей документ став і основою для ухвалення Державного бюджету України на цей рік. Змін досить багато, вони є суттєві, і про них нам розповість сьогодні Олена Володимирівна Нікотіна, начальник відділу комунікації Головного управління Державної фіскальної служби в області. Раді вітати вас у студії Волинського телебачення, пані Олено. І для телеглядачів скажу і наголошу про те, що ми, як завжди, працюємо у прямому ефірі, тож ви маєте можливість отримати усі відповіді на запитання, які для вас важливі і цікаві. Номер нашого студійного телефону 770242. Зараз ви бачите його на екрані. Приєднуйтесь до нашої розмови. Згадаємо про те, як приймався держбюджет цьогорічний в досить авральному режимі. Відповідно, і податкові зміни також досить швидко і екстремально приймали. Зазначу також, що експерти МВФ ще мають оцінити якість цих податкових змін і, відповідно, державного бюджету. Багато суперечок точиться навколо цих змін, які відчують на собі українці, які стосуються оподаткування. Ну і, власне, всі ж це таки чекали платники податків зменшення податкових ставок внаслідок податкової реформи. Чи відбулися вони і як взагалі ось ці податкові зміни вплинуть на добробут, на якість життя і платників податків, і загалом усіх українських родин? Ну, всім доброго вечора. Так, закон України від 24 грудня 2015 року, номер 909, які ми озвучили, вніс ряд змін в законодавство і, зокрема, щодо встановлення ставок податків. Варто зазначити, що зазнали змін такий податок, як податок на доходи з фізичних осіб. Він становить на сьогодні 18%. Податок на прибуток і податок на додану вартість змін не зазнали. Відповідно, залишилася ставка, яка діяла в 2015 році. Тобто по податку на прибуток це 18%, податку на додану вартість це 20%. Це базова ставка, яка залишається на цей рік. Але в той же час всі очікували змін саме по тих податках, які вплинуть на виплату заробітної плати. І одною з такої складової я назвала, що це є податок на доходи з фізичних осіб, але це, відповідно, і зменшення ставки по єдиному внеску. На сьогодні, в 2016 році, вона буде складати 22%. Відповідно, нарахування і утримання з нашої заробітної плати буде менше. Це є позитивно, оскільки, враховуючи цей фактор, вивільняються певні кошти, які роботодавці зможуть використовувати на інші моменти, тобто на виплату і підвищення заробітної плати. Навіть якщо вона не передбачена. Тобто це такий от акцент, так, да, можна на цьому саме зробити? Так. Тобто в зв'язку з тим, що основні бюджетоутворюючі ставки податку на прибуток і на ПДВ не зазнали змін, ця економія може фінансувати і збільшувати заробітну плату. Тому що в минулому році єдиний соціальний внесок встановлювався, ставка майже могла досягнути і 49% порівнянні з 22% на 2016 рік. І ці ставки залежали від певного класу виробничої діяльності того чи іншого підприємства, то на сьогодні для всіх існує єдина ставка, яка нараховується роботодавцем у розмірі відповідно 22% єдиного внеску. Тобто, навіть якщо роботодавець не має можливості збільшувати фонд оплати праці, він має можливість підняти заробітну плату за рахунок цих коштів? Безперечно. Саме так. В зв'язку з тим, що прибуток і ПДВ залишилися на рівні минулого року ставки.
Нагадую телеглядачам, що ви дивитесь передачу «Варто знати». Сьогодні ми обговорюємо закон України про внесення змін до Податкового кодексу та деяких інших законодавчих актів України щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень у 2016 році. Але якщо бути коротко, то просто говоримо про зміни в оподаткуванні, які стосуються як фізичних, так і юридичних осіб, підприємств. Ми категорії надалі згадаємо, їх досить багато. 770242, номер нашого студійного телефону, приєднуйтесь до розмови. Отже, податкові ставки не змінилися, про це ми згадали, але чи відбулись зміни в поданні звітності за цими податками? І насамперед, очевидно, я думаю, що і телеглядачів цікавить податок на прибуток. Ну, я вже говорила про те, що ставка податку на прибуток не змінилася. Вона і на 2016 рік становить відповідно 18%. Але з 1 січня 2016 року повернулося період подання звітності для таких суб'єктів підприємницької діяльності як квартальна, поквартальний звітний період. Однак це стосується не всіх суб'єктів підприємницької діяльності, а лише тих, які протягом року отримують доходи від різних видів діяльності, перевищують розмір 20 мільйонів гривень. Це досить велика сума. І за перший квартал 2016 року їм потрібно буде прозвітуватися не пізніше 10 травня 2016 року і сплатити не пізніше 20 травня 2016 року. Але хочу звернути увагу платників податків на те, що дана норма буде діяти в 2016 році. Ми закінчили 2015 рік. Відповідно, ряд суб'єктів підприємницької діяльності звітується за підсумками 2015 року на початку 2016 року. І тут варто зазначити, що, по-перше, їм треба звітуватися за новою формою звітності декларації по податку на прибуток, яка затверджена наказом Міністерства фінансів від 10 жовтня 2015 року, номер 897. До речі, з цією формою можна ознайомитися як на нашому сайті, на субсайті територіальних органів ДФС у Волинській області в розділі «Електронні документи», так і, відповідно, в нашому відомчому виданні «Вісник. Право знати все про податки і збори». Це 48 номер, там детально все розписано і порядок заповнення. Це такий сервіс, створений для наших платників, щоб вони могли грамотно заповнити і подати цю звітність. І варто зазначити, що якщо в 2015 році платник звітувався поквартально при певних умовах, він повинен до 9 лютого 2016 року подати декларацію по прибутку і, відповідно, до 19 лютого сплатити суми за декларовані. Якщо платник звітувався протягом року, то йому необхідно і буде звітуватися по річному. Відповідно, йому потрібно подати звітність до 29 лютого і по цій декларації сплатити до 10 березня 2016 року. Дякую вам за відповідь. Чи є іще особливі нюанси адміністрування податку на прибуток? Тому що це такий основний, один із основних бюджетоутворюючих податків. Тому, будь ласка, чи щось змінилось іще? Слід зазначити, що взагалі, якщо говорити по тих всіх змінах, які відбулися більш детальніше по податку на прибуток, то ефірного часу може і не вистачити. Але все-таки варто зазначити, що досить важливо, бізнес піднімав це питання в минулому році щодо авансових платежів. Це суми, які сплачувалися наперед. З 1 січня 2016 року такі авансові платежі по податку на прибуток вже не будуть сплачуватися. І, відповідно, варто зазначити, що загальна сума доходів, які розраховуються платниками податків, буде зменшуватися на суму податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Оце такий важливий момент, який варто знати платникам податку на прибуток. Ми маємо перший телефонний дзвінок. Будь ласка. Послухаємо нашого телеглядача. Добрий вечір, слухаємо вас. Ви в ефірі. Вечір. Добрий вечір. У мене до вас таке запитання. У мене син інвалід з дитинства, працює на підприємстві.
яка сума податку буде в нього вираховуватись, який процент податку? Дякую за запитання. Ваш син, верніше, з заробітної плати, яку буде отримувати ваш син, буде отримання єдиного внеску в розмірі 8,41. Чому так? Тому що для цієї категорії працівників, які мають статус інвалідів, або для підприємств, установ, організацій, які мають також статус неприбуткової організації інвалідів, залишилися ставки єдиного внеску, такі, як були в минулому році. Вони не відчують оцеї ставки в розмірі 22%. На них воно не розповсюджується. Тобто 8? 8,41. Так. Майже 8,5%. Так, так. І ще один важливий податок – це ПДВ, податок на додану вартість. Найбільш резонансні заяви саме щодо сплати цього податку, він найбільш є суперечливим, дуже часто підприємці мають претензії. Отож, які зміни для платників ПДВ відбулися згідно із новим законом? Варто зазначити, що взагалі щодо об'єктів оподаткування ставок чи платників податків щодо податку на додану вартість, змін суттєвих не відбулося. Але в минулому році аграрії, саме така категорія платників податків, як суб'єкти підприємської діяльності, які перебувають на спецрежимі оподаткування податку на додану вартість, піднімали питання про те, що цей спецрежим мав бути відсутній в законодавчій базі 2016 року. Однак все-таки пішли законотворці на те, що даний спецрежим оподаткування залишився на 2016 рік до 1 січня 2017 року. Щодо електронного адміністрування ПДВ, яке також безпосередньо пов'язано з адмініструванням податку на додану вартість, то щось конкретно говорити, якийсь алгоритм чи методика вже остаточного роботи цього відповідно електронного адміністрування досить тяжко. Але варто сказати, що ми робимо все для того, щоб Державна фіскальна служба дає роз'яснення нашим платникам по з цього приводу, по цих методиках нових, алгоритмах, які будуть в 2016 році. Варто, хочу закликати платників, щоб вони все-таки слідкували за анонсами щодо проведення семінарів з цієї тематики, тому що ми досить широко тематичні проводимо семінари, щоб платники не залишилися один на один з тими змінами, які відбулися в законодавстві, і надати їм певну інформаційне підґрунтя для складання чи подання звітності і взагалі адміністрування податку на додану вартість. Дякую вам. І маємо знову дзвіночок. Добрий вечір. Слухаємо вас. В мене таке запитання. Моя донька отримала півквартири від дідуся від свого. Сьогодні я ходила, щоб податок заплатити 5%. І мені ще пред'явили, що повинен бути податок на армію, ще 1%. Донька, вона навчається, студентка, на 4-му курсі. І я не можу зрозуміти, за що військовий податок, за що платити. По-перше, це від дідуся їй дісталася квартира. Не квартира, а півквартири. Вона з бабусею там. Бабуся пенсіонерка. Чи це обов'язково платити військовий цей податок, чи не обов'язково? Тому що ця сума така більше 2000 гривень. Батька в її немає, батько помер. Я одна її виховую, і я одна з нею тільки, і бабуся. От таке питання. Чи обов'язково платити військовий податок? Дякую за запитання. Я відповім. Варто сказати, що з 1 січня 2015 року, я наголошую, були внесені зміни в податковий кодекс, який говорив про те, що військовий збір утримується з всіх доходів, з яких утримується податок на доходи з фізичних осіб. І буде він утримуватися з цих доходів до того часу, поки не завершиться реформування Збройних сил України. Так прописано в законодавстві. В даному випадку ви виступаєте, чи ваша дочка виступає платником податку на доходи з фізичних осіб.
І ці доходи законодавством передбачено утримання військового збору в розмірі 1,5% від даної суми. Тобто загальна сума відсотків, які треба сплатити від отриманої спадщини, має скласти 6,5%. І це, згідно чинного законодавства, правильно була надана консультація інспектором при спілкуванні з вами. Дякую за відповідь. Олена Володимирівна, давайте тоді ще згадаємо про ось цей військовий збір. Так, зараз його сплачують всі українці, чи не всі? Так. Скільки він становить, так, щоб внести ясність? І, тобто, до кінця завершення реформування Збройних сил України всі ми будемо його сплачувати? В якій сумі? Якщо взагалі військовий збір був введений ще в 2014 році, але передбачалося законодавством, що до 1 січня 2015 року даний податок буде сплачуватися з певних видів доходів. Тоді не обумовлювалося те, що він буде платитися з тих доходів, з яких отримується податок на доходи з фізичних осіб. 1 січня 2015 року дало більш точніше формулювання податкового законодавства і чітко встановило, що податок 1,5% буде сплачуватися з доходів, з яких отримується податок на доходи з фізичних осіб. До речі, військовий збір в цьому році вперше будуть сплачувати не тільки громадяни, але і суб'єкти підприємницької діяльності. Особливо ті, які перебувають на загальній системі оподаткування і звітуються раз в рік. За новою формою декларації вони повинні будуть відобразити в декларації про доходи і майно, відобразити саме військовий збір і сплатити його з чистого доходу. Тобто не тільки громадяни, але і суб'єкти підприємницької діяльності виступають платниками цього податку. Від військового збору звільняються суб'єкти підприємницької діяльності, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, оскільки вони не є платниками податку на доходи з фізичних осіб. Дякую. ПДВ і податок на прибуток – це бюджетоутворюючі податки для державного бюджету, але фінансове забезпечення місцевих бюджетів насамперед залежить від надходжень податку на доходи фізичних осіб. Тобто це є фактичним відрахуванням коштів, так і з прибутків волинян. Чи будемо ми сплачувати більше? Це цікавить, я думаю, усіх. І взагалі, чи є новації щодо цих податків згідно із новим згаданим законом? Так, я нашу розмову ми почали з того, що все-таки податок на доходи з фізичних осіб, він тепер становить єдина ставка – 18%. Якщо в минулому році ми сплачували, була шкала, тобто встановлена певна межа доходів, які ми отримували, і доходи, які перевищили 12 180, оподатковувалися за ставкою 20%. Все, що йшло до цієї суми, оподатковували за ставкою 15%. На 2016 рік такої шкали немає. Тобто, незалежно від того, які доходи отримуються громадянами, вони оподатковуються за ставкою 18%. Військовий збір, ми вже обговорили це питання, він відповідно сплачується у розмірі 1,5%. Можна стверджувати про те, що ми із своєї заробітної плати будемо сплачувати податок на доходи з фізичних осіб в розмірі 18% і військовий збір 1,5%. Утримувати тепер єдиний внесок з ми, як працівники, сплачувати не будемо. Тобто з нас утримує тільки роботодавець із нарахованої заробітної плати. Відповідно, це говорить про те, що навантаження на фонд оплати праці, тобто навантаження на нас як працівників, набагато зменшиться. І знову ж ці кошти можуть бути використані для того, щоб і підвищити зарплати для своїх працівників, оскільки певний соціальний захист для наших громадян повинен бути. Нагадую телеглядачам подивитись прямий ефір передачі «Варто знати». Сьогодні ми говоримо про податкові новації, зміни в оподаткуванні, які вже набули чинності із 1 січня 2016 року і стосуються
практично кожного із нас. Отож, приєднуйтесь до нашої розмови. Сьогодні ми спілкуємось із начальником відділу комунікації Головного управління Державної фіскальної служби в області Оленою Володимирівною Нікотіною. Щороку з 1 січня в Україні розпочинається кампанія декларування доходів, і ті громадяни, які прозвітуються про отримані доходи у 2015 році, як сплачуватимуть, за новою ставкою чи за правилами іще минулого 2015 року? Ну, ми вже почали трошечки по декларуванню з нашим по дзвінку так відповідати. Хочу зазначити, що ті громадяни, які будуть декларувати свої доходи, які вони в 2016 році, але ті, які вони отримали в 2015 році, закон зворотньої сили немає, відповідно, залишаються ті ставки, які діяли в минулому році, в 2015 році. Хочу зазначити, що кампанія декларування проходить кожен рік. І ми намагаємося створити для громадян комфортні умови для того, щоб вони могли отримати весь спектр інформації для правильного подання і декларування своїх доходів. Варто зазначити, що задекларувати свої доходи повинні ті громадяни, які отримали доходи, із яких не було сплачено податку на доходи з фізичних осіб. Також ті громадяни, які отримали спадщину або дарування, але не від першого ступеня споріднення. В даному випадку от по дзвінку було, що це не є перший ступень споріднення, відповідно 5%. Від першого ступеня споріднення оподатковується за нульовою ставкою. І такі громадяни можуть, в принципі, не звітуватися, тому що не виникає в них зобов'язання щодо декларування. Давайте назвемо, що означає перший ступінь спорідненості. Перший ступінь споріднення – це, відповідно, ті відносини, які виникають в близьких людей. Це чоловік, дружина, діти, які можуть отримувати спадщину, батьки, від яких можна отримувати спадщину. Але варто зазначити, що якщо деякі об'єкти, наприклад, здаються в оренду, або з них отримуються певні доходи, то з таких доходів необхідно декларувати і сплатити податок. Того, що немає того суб'єкта, який би утримав цей податок. Тобто немає податкового агента, який міг би отримати. Тому громадяни повинні проявити свій громадянський обов'язок і все-таки задекларувати і сплатити по тих доходах, які необхідно. Ну, зазвичай, якщо певні операції проходять в нотаріусів, нотаріальні дії, засвідчується там договір купівлі-продажу, то при тих чи інших умовах нотаріус все-таки повідомляє громадян, що вони, їм необхідно буде задекларувати і сплатити свої податки. В центрі обслуговування платників, відповідно, є інспектора, які надають послуги, відповідно, правильність заповнення декларації, правильність рахунків, на які треба сплатити даний податок, щоб потім в подальшому не виникало ніяких невідповідностей чи незрозумілостей при сплаті цього податку. Але варто зазначити, що декларуються тільки доходи, отримані в 2015 році. Тобто, якщо операція проводиться протягом 2016 року буде відбуватись, то декларувати потрібно вже на слідуючий рік. Тобто вже в 2017. Так. Ми маємо дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір. Вітаємо вас в ефірі, прошу ваше запитання. У мене таке запитання. Скажіть, будь ласка, мій брат працює в Польщі по трудовому договору. Чи треба йому платити податок і який? Дякую за запитання. Так, законодавством передбачено декларування доходів і іноземних доходів. В зв'язку з тим, що для подачі декларації, щоб розрахувати, чи потрібно доплачувати податок на доходи з фізичних осіб, тут мова йде за це, йому необхідно буде представити довідку від роботодавця за кордоном про те, що він отримував доходи і сплачував податки. Тоді інспектор робить певні перерахунки по валюті гривневій і робить розрахунок, чи потрібно доплатити податок на доходи з фізичних осіб, чи він сплачений в повному обсязі за кордоном. Тому вам варто все-таки прийти
в центр обслуговування платників, якщо це в місті Лоску, це на Київський Майдан 4, центр обслуговування, і відповідно представити ці документи, інспектор розрахує і підскаже вам, чи, як задекларувати ці доходи і в якій сумі треба сплатити податки, якщо по розрахунку це буде передбачено. Дякую вам. Продовжимо нашу розмову. Далі поговоримо про малий бізнес і підприємців, які працюють за спрощеною системою оподаткування. Відомо, що малий і середній бізнес – це основа взагалі бізнесу для громад і, власне, життя громад і наповнення місцевих бюджетів значною мірою залежить від розвитку цього бізнесу і того, наскільки успішно він працює. То чим законодавець порадував, згідно з новим законом, підприємців спрощенців, так званих? Ну, варто сказати, що в законопроєкті було передбачено, що спрощена система оподаткування мала мати одну єдину ставку – 20%. Відповідно, це могло призвести до того, що ряд суб'єктів підприємської діяльності, які перебували на спрощеній системі, могли просто йти в тінь і не сплачувати цих податків. Так. І уряд все-таки пішов на те, що запропонував законотворцям залишити спрощену систему оподаткування в такій системі, як вона існує, але внести певні невеличкі зміни, які суттєво не могли вплинути на всю спрощену систему оподаткування. Що мається на увазі? Для першої і другої групи спрощеної системи оподаткування, а це суб'єкти підприємницької діяльності фізичні особи, все залишилося без змін. Змінилися лише обсяг доходів, який дозволяє суб'єктам підприємницької діяльності фізичних і юридичних осіб перебувати на спрощеній системі оподаткування. В минулому році ці обсяги складали 20 мільйонів гривень. Тобто у разі перевищення цієї суми суб'єкти зобов'язані були перейти на загальну систему оподаткування. В цьому році обсяги доходів складають 5 мільйонів гривень. Зокрема, для цієї категорії, для третьої групи фізичних і юридичних осіб, бо ця група дозволяє перебувати і фізичним, і юридичним особам, змінилися і ставки. Вони набрали рівня 2014 року. Це відповідно 3,5%. Чому 3,5%? Поясню. 3% сплачується суб'єктами, які є платниками податку на додану вартість, і 5%, якщо сума ПДВ включається в обсяги суб'єктів підприємської діяльності. Це 5%. Варто зазначити, що для спрощеної системи є така ще четверта у нас категорія. Це суб'єкти підприємницької діяльності. Верніше, це сільськогосподарські товаровиробники, які раніше перебували на фіксованому податку, а тепер вони перебувають на четвертій групі тої ж самої спрощеної системи оподаткування. То для них виросли трошки коефіцієнти для розрахунку ставок, тому що ця група сплачує відповідно від статусу земельних участками, якими вони володіють, і відповідно від цього є коефіцієнти. Вони трошечки виросли для цієї групи. Зокрема, все остальне залишилося на тому рівні, що було і в минулому році. Тобто аграрії мають, так, певні зміни на користь їхні? Мають, але в розрахунок їм необхідно тепер чітко передбачити вартість землі, якою вони володіють, тобто зробити певну оцінку, статус земельний, і від цього буде залежати коефіцієнт, який вони будуть використовувати для сплати єдиного податку. Нагадую телеглядачам, ви дивитесь передачу «Варто знати». Сьогодні ми говоримо про податкові зміни, які набули чинності із 1 січня 2016 року. Їх досить багато і вони значні, тому маєте можливість поставити свої запитання нашому сьогоднішньому експерту Олені Володимирівні Нікотіній, начальнику відділу комунікації Головного управління Державної фіскальної служби в області. 770242 – номер нашого студійного телефону. Приєднуйтесь до розмови. Загалом, чи можна сказати, що законодавчі умови прийнятні і сприятливі для діяльності малого бізнесу, а місцеві громади можуть сподіватись на нормальне наповнення бюджетів, тому що місцевий бюджет – це дуже важливо для функціонування громади і для можливості вирішення соціальних певних питань, соціально-економічних. То що ви можете сказати, яка ваша оцінка?
Ну, варто сказати, що одним із видів податків, які наповнюють місцеві скарбниці, це є єдиний податок і, відповідно, податок на доходи з фізичних осіб – це невелика його частинка, але все ж таки воно йде відрахування в місцеві бюджети. Для того, щоб громада ефективно могла наповнювати свої бюджети, їм в першу чергу повинні орієнтуватися голови сільських, селищних, міських рад і зараз об'єднаних територіальних громад до того, які взагалі об'єкти оподаткування в них є, які суб'єкти в них займаються торгівлею чи іншими видами діяльності. Відповідно, вони повинні встановлювати ставки і володіти ситуацією тим, що взагалі відбувається на території їхньої громади. Для цього вже майже 2 роки назад ми їм запропонували відновити паспорта сільських, селищних, міських рад. Це такий документ, який в тій чи іншій мірі характеризує діяльність і життя громади. Він активно повинен використовуватися не тільки сільськими, селищними громадами, враховуючи те, що призначені, новопризначені, сільські, селищні голови не повинні орієнтуватися, що відбувається в них в районі. І саме оцей паспорт вони можуть використовувати, накопичувати його, відповідно накопичувати певну інформацію для того, щоб можна було наповнювати громади повноцінно тими сумами податків, які передбачається сплата на їхній території. Ну і відповідно ці паспорти активно можемо використовувати і Державна фіскальна служба для того, щоб адмініструвати податки і допомагати громаді наповнювати бюджети громад для того, щоб можна було виконувати певні соціальні програми, на які найчастіше використовуються ці кошти. Маємо телефонний дзвінок, черговий. Вислухаємо нашого телеглядача. Вітаємо вас в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Слухаємо вас, прошу. У мене таке питання. Утримали спадщину, квартиру. І непрямий спадкоємець, і 5% треба заплатити податку. І просто немає можливості. Чи є якісь льготи, щоб не платити цей військовий податок? Чи це треба обов'язково заплатити? Чи є якісь льготи на якісь певні для якогось певного населення? Скажіть, будь ласка. Ну, дякую за запитання. Якщо ви слухали нашу попередню розмову, ми згадували про це. Єдине, що я розумію, що не кожен може сплатити ту суму, яку йому необхідно сплатити до бюджетів. Законодавством передбачено, що ви маєте право зробити розстрочення даних сум. Що це мається на увазі? Вам необхідно представити в Державну фіскальну службу заяву, довідку про отримані вами доходи, паспорт, ідентифікаційний код, і відповідно дана сума може бути рівними частками розстрочена до кінця року. Такий механізм законодавством передбачається, тобто частинами можна сплачувати протягом, ну от зараз 11 місяців. Вам необхідно підійти в центр обслуговування платників, подати таку заяву, і керівництво має її розглянути і прийняти рішення про можливість розстрочення чи ні, враховуючи ваші доходи і ваш, відповідно, в межах чинного законодавства. Такий механізм передбачений, але звільнити когось, категорію якогось громадянина від сплати податків, враховуючи якийсь там соціальний стан, ну, таке законодавством не передбачено наразі. Дякую вам. Пані Олено, не так давно з'явилось в Україні таке поняття, як податки на розкіш, так? І загалом європейські країни, європейські місцеві громади наповнюють завдяки ось цим податкам суттєво свої бюджети. Що очікує тих, хто має елітні авто, великогабаритні елітні квартири у 2016 році? Про українців говоримо. Ну, взагалі навантаження на сплату елітного житла відповідно відчують ті громадяни, які мають житлову площу, а я нагадаю нашим телеглядачам, що оподаткуванню підлягає загальна площа житлової і нежитлової нерухомості. Але скільки ми говоримо за елітне житло, то в законодавстві на 2016 рік передбачено,
що якщо ви володієте квартирою і площа перевищує 300 квадратних метрів, то ви повинні будинок 500 квадратних метрів, то повинні сплачувати податок в розмірі 25 тисяч гривень. Угу. Немає такого, що там менше чи більше, чи якісь площі віднімаються. Перевищує 300 квадратних метрів або 500 квадратних метрів будинок, відповідно, треба сплатити цю суму. Для громадян, які володіють не елітним житлом, відповідно, система оподаткування не змінилася. Вона передбачала, що не сплачують цей податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Громадяни, в яких є площа до 60 квадратних метрів – це квартири, будинки до 120 квадратних метрів, і якщо є різні об'єкти, це не вище 180 квадратних метрів. Єдиний такий нюанс, який варто врахувати, що органи місцевого самоврядування тепер не мають права збільшувати ці площі для пільгування щодо сплати податків. Варто також зазначити, що змінилася і ставка податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. В минулому році вона складала 2%, і нежитлова нерухомість взагалі не оподатковувалась, була звільнена, то в цьому році ця ставка складає 3%. Але ж я знову наголошую, що громадяни відчують оці зміни лише в 2017 році, оскільки за 2015 рік податок на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки буде сплачуватися за ставками і за умовами, які передбачалися на 2015 рік. Тобто набудуть чинності ці зміни у 2017 для громадян. Для громадян. Трошечки в іншій ситуації юридичні особи, оскільки вони до 20 лютого подають декларацію, і в своїй декларації декларують оці об'єкти нерухомості і відповідно сплачують цей податок рівними частками поквартально. Чи можна сказати, що місцеві громади отримують якісь великі надходження з цих податків? Очевидно, що ні, так? Суттєвих наповнень. Якщо, знову ж, акцентую увагу, якщо органи місцевого самоврядування проведуть ніби як інвентаризацію нерухомого майна і виявлять майно, яке не обліковувалося, чи з яких не утримувалося податку, чи є якісь інші нюанси, вони в тій чи іншій мірі можуть збільшити надходження до бюджетів своїх громад. Враховуючи певні обставини, якщо цього не робити і не інвентаризувати майно, яке є на території громади, то відповідно ніяких надходжень до місцевих бюджетів і не буде. Треба постаратися, так, знайти все що того, щоб отримати ці надходження. Взагалі, але ж хто володіє майном, чи володіє якимось там навіть елітним цим майном, обов'язок сплатити податок. То я думаю, що краще за рахунок елітного житла якісь, ніж з громадян, які мають незначні площі і, відповідно, наповнювати місцеві скарбниці. Ми маємо дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір. Олена Володимирівна, підкажіть, будь ласка, терміни сплати податку, єдиного податку, так і залишилися раз в квартал? Чи щось змінилося, чи потрібно сплачувати вже щомісяця, і відповідно також підкажіть, будь ласка, щодо пенсійного фонду. Терміни сплати. Дякую за відповідь. Я вже наголошувала на тому, що суб'єкти підприємницької діяльності, які перебувають на єдиному податку, термінів щодо сплати і подання звітності не змінилися. Перша-друга група спрощеної системи оподаткування подає раз в рік і відповідно сплачує помісячно. Третя група на спрощеній системі оподаткування звітується щоквартально і відповідно сплачує в ті терміни, в які і передбачалося для поквартальної сплати єдиного податку. Щодо навантаження по єдиному внеску, тому що пенсійний фонд – це асоціація єдиного внеску, єдиний соціальний внесок він колись називався, на сьогодні в законодавстві зустрічається єдиний внесок. То щодо спрощеної системи оподаткування, відповідно, ці зміни, які стосувалися, вони стосуються для всіх. Тобто 22% єдиного внеску, незалежно від того, чи ви суб'єкт підприємницької діяльності. Але ви платите лише за себе як роботодавець або з найманих осіб.
за себе або з найманих осіб. Тобто наймані особи вже не сплачують відрахування єдиного внеску. І ще декілька слів про оподаткування пенсій. Так, чекали, я думаю, деякі пенсіонери скасування цієї норми, але на 2016 рік її продовжили. Нагадайте, будь ласка, що означає велика пенсія в Україні і скільки пенсіонери, які отримують такі суми, змушені сплатити податку? Варто зазначити, що ті пенсії, які перевищують 4134 гривні, то оця сума перевищення буде оподатковуватися за ставкою 15%. Не сама пенсія, не якась, а лише перевищення. Тобто, якщо перевищує на 5 гривень, значить, відповідно, буде сплачуватися з 5 гривень 15%. Так. Для більшості громадян, якщо в минулому році таку аналітику робили, в цьому році мені не довелося з нею зустрітися, але в минулому році це складало, наскільки я пам'ятаю, десь біля 2% всього населення України повинні сплачувати оце різничку, перевищення цієї суми 434 гривні. Якщо пенсія перевищує цю суму, відповідно, треба буде сплачувати податок. Якщо ні, відрахувань ніяких не потрібно робити з пенсії. Дякую за відповідь. І вислухаємо ще нашого телеглядача, останнього, я думаю, на сьогодні. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір. Вітаємо Добрий вас. Вечір. Мені цікавить визначення доходів фізичних осіб. Це моя зарплата, а як розходи на квартплату, на і так далі. Розумієте? Дякую, ви зрозуміли. Так, ну, що варто зазначити, що будь-яку цифри, які ми надаємо для розрахунку, для субсидії, для, наприклад, довідки про отримані доходи, весь час зазначається, що це доходи. Якщо громадянин працює в підприємстві, установі, організації, то основним його доходом є заробітна плата. Він може отримувати інші доходи, джерела можуть бути інші, якщо він, наприклад, буде працювати за цивільно-правовою якоюсь угодою, або він отримує доходи від тої ж спадщини, чи оренди рухомого, чи нерухомого майна. Це є його доходи. Я розумію телеглядача, він хоче сказати, що ми сплачуємо податки від доходів, не враховуючи певні витрати. Хоча заробітна плата сплачується саме за мінусом, ну, береться ПДФО, береться за мінусом там відрахувань. Те, що в країні не враховуються витрати, я думаю, що ми все-таки прийдемо до того часу, коли будуть обліковуватися не тільки доходи, але і витрати громадян України. І тоді більш реальніше буде картина щодо сплати податків і наповнення бюджету реального, а не з тих доходів, які нам нараховуються. Ну, варто зазначити, що мова про декларування видатків йде вже довгий тривалий час, але наразі поки ще депутати до цього не прийшли і не вимагають від українців декларувати видатки, хоча це є практика усіх цивілізованих і європейських, зокрема, на країн. На 2016 рік декларування витрат не передбачено. Що буде на слідуючий рік, про це важко говорити, тому що треба прожити ще цей рік і подивитися, що, наскільки зміни суттєві. І ефективні. Так, так. Ну, ми говорили про оподаткування нерухомості, власне, про автомобілі. Це теж є розкіш, ну, залежить від того, звісно, яким автомобілем володієте, але от, власне, про оподаткування тих елітних авто, будь ласка. Це в 2016 році і взагалі в минулому році, це мова йде про транспортний податок. Це, до речі, є місцевий податок, який наповнює місцеві громади. Єдиний нюанс, що транспортний податок сплачується з автомобілів по місцю їхньої реєстрації. Тобто не всі сільські, селищні, міські ради можуть похвалитися, маючи певну елітний автомобіль, отримати цей податок до себе місцеву скарбницю. Це законодавством не внесено змін, вони залишилися так, як і було в минулому році, по місцю реєстрації. Єдине, що на сьогодні змінилися об'єкти оподаткування. За основу береться вартість транспортного засобу. Він повинен встановити, ну, в межах 1 мільйона гривень. Тоді визначається певна його середньоринкова вартість,
Методику визначення має визначити уряд для того, щоб розраховувати цей податок, але він буде складатись так само 25 тисяч гривень в рік. І сплачувати його буде тепер власник, вартість якого машини більше мільйона гривень, і використання до 5 років. Тобто протягом 5 років з моменту використання цього транспортного засобу. Тобто це нова дорога автівка, так? Ну, в принципі, да. Так, да. Можна сказати, що так. В минулому році, якщо повернутися до минулого року, то нагадаю, що об'єктом оподаткування транспортного були автівки з обсягом двигуна 3000 кубічних сантиметрів і терміном використання до 5 років. На цей рік від цієї практики відійшли, тому що зважили на те, що ряд автомашин, які не є елітного класу, не попали під оподаткування. І вирішили все-таки, що цінова пропозиція і ціна все-таки перевищувала об'єм двигуна на сьогодні. Думаю, що власникам автівок буде цікаво знати, якщо автомобіль раптом викрадено, чи сплачуватимуть вони цей податок? Ну, якщо вашим автомобілем заволоділа третя особа, то відповідно з моменту того, коли зареєстровано в реєстрі досудових розслідувань, якщо така реєстрація відбулася і ви подали заяву про те, що транспортний засіб викрадений, з цього моменту ви маєте право не сплачувати податок, транспортний податок, повідомивши про це Державну фіскальну службу. У разі, якщо транспортний засіб вам повертають, і про це є постанова суду, з того моменту ви знову ж набираєте право власності, і, відповідно, потрібно сплачувати транспортний податок. Такої норми в минулому році не було. Незважаючи на те, що автомобіль, власник втратив право на певний період часу транспортного засобу, він все рівно сплачував транспортний податок, не враховуючи ці обставини. В цьому році ці обставини враховані, і тепер можна скористатися умовою не сплати транспортного податку протягом відсутності її у законного власника. Автівки, так? Так, власника. Так. Ну і ще один податок, його також досить жваво обговорює громадськість. Це нові ставки на більшість підакцизних товарів, скажімо, на алкоголь і, знову ж таки, 13% на пальне. Що можете сказати тут, які зміни? Ну, щодо акцизного податку, так, передбачено законодавством збільшення вартості 1 літр спирту алкогольного. Щодо, це підакцизні товари, алкогольні напої і тютюнові вироби. Щодо такого поняття, як пальне, то варто зазначити, що досить суттєві внесені зміни в податковий кодекс щодо акцизного податку з реалізації пального. З 1 березня вступить в дію норма, яка буде регламентувати продаж пального як оптове, так і роздрібне саме цього підакцизного товару пального. Тому що буде виписуватися акцизні накладні, буде вестися єдиний реєстр акцизних накладних, і відповідно пальне набуде того статусу, як на рівні податку на додану вартість. На рівні цього буде вестися і облік пального. До 29 лютого платники, які мають пальне або здійснювали реалізацію цього пального, зобов'язані провести інвентаризацію і за результатами цієї інвентаризації повідомити Державну фіскальну службу, оскільки це буде ніби як певна точка, від якої почнеться нарахування і використання оцих змін в податковому кодексі. В минулому році цих норм не було, це зовсім нова норма, яка вступає в дію, я ще раз наголошую, з 1 березня. Не з 1 січня, а з 1 березня 2016 року. Дякую. Ну, аби завершити нашу розмову,
хотілося б підвести таку риску, трошечки узагальнити. Україна, як всім відомо, зараз знаходиться в процесі активних реформ, і, зокрема, реформи територіальної організації влади. Які прогнози дають фахівці Державної фіскальної служби на 2016 рік щодо наповнення тих місцевих бюджетів, про які зараз так багато говоримо? І, власне, які також є таке поняття, так, як фінансова децентралізація, і вона вже набирає обертів. Так, в минулому році Державною фіскальною службою було забезпечено наповнення місцевих бюджетів в розмірі 1,6 мільярдів гривень. Це практично в порівнянні з 2014 роком, це значна сума росту до 2014 року, і склала вона більше 300 мільйонів гривень. Забезпечено було додатково до місцевих бюджетів. На цей рік також передбачений ріст, приблизно десь 1,8 мільярдів гривень. І це також складе більше 300 мільйонів до місцевих скарбниць. І саме ці кошти зможуть бути використані на певні соціальні програми, але все буде залежати від того, як спрацюють органи місцевого самоврядування. Тому що Державна фіскальна служба – це адміністративний сервісний орган, який надає певні послуги по сплаті податків. А вже забезпечити і таку свідомість проявити повинні саме представники громади, ми з вами як громадяни, для того, щоб повноцінно сплачувати податки, які передбачені законодавством, і не ухилятися від цього. Звичайно, що усі ми зацікавлені в тому, аби місцеві бюджети наповнювались, виконувались усі соціальні програми, люди жили краще, будемо говорити такими простими словами, але усі ми цього хочемо і сподіваємось на це. Тож, ми надіємося, що у 2016 році ви сплатите податки, і Україна буде жити краще. Ви дивились передачу «Варто знати». Нагадую, що сьогодні ми говорили про новації в оподаткуванні, які набули чинності з 1 січня цього року. Спілкувались ми із Оленою Володимирівною Нікотіною, начальником відділу комунікації Головного управління Державної фіскальної служби в області. Дякую вам за те, що були з нами. Дивіться телеканал «Нова Волинь», аби знати більше. До зустрічі рівно за тиждень.